Вітаю, друзі! Привезли з Німеччини ось такий ультрафіолетовий ліхтар для гелевих нігтів, як правило, використовують, але багато хто використовує і не по призначенню. Відносно потужно світить. Роз'єм зарядки Type-C, вбудований акумулятор, в комплекті кабель Type-C на USB для зарядки. Я покажу характеристики, кому цікаво, ставте паузу і читайте або перекладайте. Вони є в такій формі, шестикутні, і є просто круглі. Все, найкращого, пока.